Давайте згадаємо, вони на словах нам розказують, що вони наші друзі, але я чомусь не почув на саміті Євросоюзу і України рішення про те, щоб скасувати рішення Європейської комісії по збільшенню прокачки російського газу в обхід території України. Пане Олеже, там же якийсь енергетичний меморандум вони підписали, в якому записано, що Україна – це країна-транзитер. От, і при цьому підписують меморандум із міністром енергетики Насаликом, а водночас видає Єврокомісія рішення і на 10 мільярдів кубів збільшує дозвіл на прокачку російського газу в Німеччину в обхід території України. Це такі ми вважаємо, що це абсолютно недружнє до України рішення, яке загрожує економічним інтересам України і національній безпеці України. Тому що від транзиту російського газу ми щороку отримуємо 2,2 мільярда доларів. І коли в обхід України де газ – це наші прямі втрати. На превеликий жаль, на саміті, який відбувся вчора, не було проголошено про те, що це антиукраїнське рішення Єврокомісії скасоване. Отже, ми бачимо різницю між словами і ділами, що говорять про Туск, навіть українською мовою до нас звертається, та хай він до мене хоч на івріті звертається, аби він робив і підтримував Україну, а то на ділах приймають антиукраїнські рішення, як, наприклад, рішення по учора голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер вийшов, стоїть рядом Порошенко, він про Порошенко розказує, що домовилися з Порошенком, що скасують мораторій на вивезення з України лісу кругляку. І стоїть, президент мовчить, замість того, щоб заперечити, що таке мораторій на вивезення лісу кругляку. Я співавтор цього закону. Ми добилися цього закону, щоб з України припинили вивозити необроблений ліс кругляк. Мораторій діє 10 років. Внаслідок того, що з України масово вивозили ліс, у нас сьогодні лисі Карпати. Ми будемо мільярди доларів тратить на відновлення лісів, на ліквідацію наслідків повені тощо. Що наші так звані друзі-європейці роблять? Вони нам розказують, ми вам дамо 600 мільйонів євро кредиту, який ми маємо повернути, а ви взамін дозвольте вивозити необроблений ліс-кругляк. Я питаю, а для чого вам паразити наш необроблений ліс-кругляк? Ми ж не заборонили вивіз лісу. Ти хочеш вивезти ліс, привези сюди деревообробне обладнання, постав його в Україні, дай робочі місця українцям, плати зарплати українцям, плати податки до українського бюджету і вивоз меблі, вивозь паркет, вивозь плитку, вивозь брикет і все інше. Ні, хочуть необроблений лише ліс і більше ніякий. А знаєте чому? Тому що вони хочуть робочі місця для своїх людей. Тобто за рахунок моїх людей, за рахунок українців, так, вони хочуть зробити собі робочі місця, а ми маємо собі на горба взяти їхній кредит, який влада розікраде, і потім ми з процентами маємо його повертати. Тому я вчора заявив за результатами саміту, сьогодні в ефірі, шановно, радіо Ера підтверджу. Я на найближчій сосні повішу того, хто буде скасовувати в українському парламенті мораторій, наш мораторій на заборону вивезення лісу кругляку. Україна щороку виробляє 7 мільйонів тонн кубів лісу. Ось величезні можливості для відновлення власної деревообробки і меблевої промисловості. Те, що сьогодні пропонує нам Євросоюз, це залишити українців без роботи, без зарплати, наші бюджети без податків, і ми ще їм должні будемо кредит. Це дурня повна, коли президент із цим погоджується. Погоджуючись на вимоги Євросоюзу вивозити з України необроблений ліс-кругляк, президент Порошенко позбавляє українців роботи і можливості годувати свої сім'ї. Тому я зроблю все, щоб цей ганебний антиукраїнський законопроект у парламенті не пройшов. Учора Гонтарєва, голова Національного банку, робить заяву, що якщо ми ближчим часом не отримаємо черговий транш кредиту Міжнародного валютного фонду, то резерви Національного банку, які сьогодні становлять 15 мільярдів доларів, будуть швидко танути. Так, а не дивно, що вони будуть танути, тому що нинішня влада, Порошенко, Гонтарєв, парламентська більшість, уряд, замість того, щоб проводити політику в інтересах національного виробника, замість того, щоб формувати резерви Національного банку за рахунок валютної виручки експортної, за рахунок збільшення нашого експортного потенціалу, вони навпаки знищують власну промисловість, як от у випадку із лісом, а потім за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду формують резерви, фактично як наркомани, яким треба все більшу дозу для того, щоб вижити. Тому вони винні в тій політиці, яка проводиться. А політика радикальної партії протилежна. Це економічне зростання, а воно неможливо без підтримки національного виробника. Це створення робочих місць, які неможливо
неможливі без економічного зростання і подолання безробіття. Саме тому ми вимагаємо, щоб замість скасування мораторію на вивіз лісу з кругляку, у парламенті ми зареєстрували законопроекти про те, щоб звільнити нове деревообробне обладнання, яке ввозиться до України, від сплати податку на додану вартість і від сплати імпортного збору. Це дасть можливість мінімум на 30% здешевити це обладнання. Ось можливість відроджувати власне деревообробне промисловість і ще й менше платити грошей. Ну, для порівняння, 600 мільйонів євро, а Греції тільки 400 мільярдів дали. І ще невідомо, скільки ще даватимуть. Спортивні новини читав, там Ліонелю Мессі пропонується, Манчестер Юнайтед хоче його купити за 300 мільйонів євро. Тобто в два рази менше. А я вам наведу інше порівняння. От скільки їм... А Україна втратила з 96-го по 15-й рік 5% лісистості. А я вам наведу інше порівняння. Обсяг деревини, яку Україна реалізовує щороку, це десь 2 мільярди доларів. Угу. Для порівняння, такий самий обсяг реалізований у Польщі – 20 мільярдів доларів. За рахунок чого? За рахунок переробки. У нас реалізовували донедавна ліс-кругляк, де низька додана вартість. А в Польщі при тих же обсягах реалізації у 10 разів більша додана вартість за рахунок глибокої переробки. Тому ми вважаємо, що ключове завдання, яке виконує цей мораторій, наш мораторій, який ми з колегами Віктором Галасюком, Віктором Вовком, іншими колегами пробили у парламенті, він переслідує дві мети – це збереження і відновлення лісу і робочі місця для українців. Коли мені розказують про те, що мораторій не долає контрабанду, так мораторій не ставив мету долати так контрабанду. Так долайте контрабанду, нехай хто уряд заважає? Долає контрабанду, нехай уряд Гройсман же сказав, хай контролюють лісгоспи, які займаються незрозумілим чином. Контролюйте, нехай, хто заважає? Нехай перекриють залізничні вокзали, де вивозять той ліс. Коли вся країна бачить, що незважаючи на дію мораторію, ліс-кругляк, правда, в значно менших обсягах, але продовжують вивозити. Беріть, ловіть контрабандистів за одне місце. А чому ви кажуть, що от мій мораторій, мовляв, не зупинив контрабанду? Коли ми керуватимемо країну, ми зупинимо не тільки контрабанду, а й тих, хто ліс вивозить, зерно вивозить, землю продасть. Я боюсь. Ми їх всіх зупинимо.